ми всі теж десь вже свідомі того, що з цією війною ми надовго, так, і що практики демократичної участі, вони не повинні від цього страждати. Ми не повинні відкладати їх на потім, тому що усі ці рішення, так, які приймаються органами місцевого самоврядування, вони повинні проходити все-таки консультаційний процес. Без залучення громадськості це неможливо. На моїй прибудинковій території зараз викошують траву кілька разів на рік, і загалом там нічого цікавого не росте, і хотілося, щоб там було більш різноманіття і якийсь цікавіший вигляд. Найбільше турбує учасників клубу – це, швидше за все, комунікація. Як комунікувати, до кого дзвонити, до кого питати, що робити в якихось ситуаціях. Саме, власне, ця конкретна комунікація з містом і між якимись районами, навіть там з ОСББ, з ЖЕКами, як її проводити і що казати, куди дзвонити. Всі ті, хто долучається до наших подій, фактично формують свою зелену наділеність і, отримуючи ці потрібні базові зелені знання, шукають відповіді на питання, як саме вони можуть брати участь у громадському житті, в який спосіб вони можуть впливати на формування зеленої екологічної політики в громаді. Здається, що тільки лінива людина не цікавиться проблемами екології, які зараз піднімають в усьому світі, і зміною клімату. Тому я маю потребу у цих знаннях і саме через це прийшла, щоб дізнатися, як саме я можу вплинути на те, щоб покращити стан довкілля. І мені б хотілося, щоб в цих проблемах, в цих питаннях довкілля, екологічних проблемах ми підтяглися і вирішили те, що дійсно турбує суспільство, щоб ми були на рівні з європейськими країнами.